Сьогодні роздивиться тактика бойових дій УПА. Це тема сьогоднішнього нашого ефіру. У нас в студії пан Ігор Корочак, військовий історик, працівник Державного архіву області. Вітаю вас! Доброго здоров'я. Отже, тактика бойових дій вона була достатньо успішною, і це відзначають не тільки вітчизняні історики, але й закордонні історики. Хто її розробляв, цю тактику? Ну, перш за все, треба сказати таку преамбулу українці. до Другої світової війни так там невдача 1917-1921 роки визвольні змагання тому державності не було і зрозуміло, що наш нашій нації, яка ще до сих пір проходить процес формування, довелося це виробити все з ходу. але організація українських націоналістів над цим досить серйозно задумувалася. Громадянська війна в Росії у цього ж періоду, 17-21 років, вявила дуже багато. Партизанських варіантів, тобто їх застосовували як білі, і так червоні, так і українські сили, і тому на наші українські отамани, це взагалі щось особливе, тобто йдеться тобто, основи... про те, що із теорією, із практикою. Так, українці були знайомі. Учасники УПА були знайомі. Ми беремо чуть ширший загал, тому що якщо говорити про подальшому про склад УПА, тобто представлення організації українських націоналістів було досить потужним, але все одно не всі Упівці були членами організації українських націоналістів. Тобто, фактично ми говоримо про УПА як витвір українського народу. Саме той, який боровся не в складі радянської армії, а той, який боровся за вільну Україну. Але на відміну від інших держав, які постворювали так само підпільні організації, партизанські рухи, і тому подібне, вони мали державність, тобто, навіть якщо брати Югославію, Францію, Польщу, тобто ці держави пали під натиском регулярних збройних сил нацистської Німеччини і тому подібне, але були офіцери, держслужбовці, були ну, представники які займалися створенням тобто, цих... вся державна машина так, збережена державна і може... вона чинила опір. Так, у даному випадку вона... ми маємо нас... унікальну ситуацію так, коли нас... держави не було. Народ Була... створив підпілля, яке, яке почало створити е, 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 армію партизанського типу. Ну, всі ці армії партизанського типу вони не нові, вони там і в Європі існували в період тих чи інших дій. Але ця. Е, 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 Розгалуженість гілки, тобто, щоб доведеться мати з дуже мобільними варіантами противника і тому подібне, обумовлювало те, що Організація українських націоналістів а раніше і уво задумувалися над цим. Тобто, мобільність, дуже хороша підготовленість, за заздалегідь складування озброєння різних типів. Там був у нас певний досвід карпатської січі. До речі, нині це якраз і день і тому подібне. І дуже багато майбутніх упівців і сам. Роман Шухевич брали в цьому участь. Тобто, це були, так би мовити, перший бойовий досвід. От Карпатська Україна. Який вони потім перенесли. Так, вони перенесли. Там, Значить, фактично, на 1942 рік в цей процес 1941 року-42-го, 39-й пакт риббентропа Молотова ОУН переходить в глибокі підпілля і фактично займається цими питаннями військового, військового майбутнього. Тобто є спеціальні люди, є структуризація і розпрацьовування майбутньої партизанської війни. Що ць, хто хто це напрацьовує? Це в пізнішому. Ну і Шухевич над цим досить багато працював, і викладачі старшинської школи Олені, і тому подібне, вони вже потім будуть в ранзі інструкторів і викладачів. Але фактично в багатьох референтурах ООН розпрацьовувалися ці моменти. Що все включає партизанська війна по самому такому розумінні? Тобто боротьба з вузловими точками противника, органами державної влади, інженерними спорудами, мостами, ведення пропагандивної війни, гібридної. Війна фактично в такому розумінні. І думаю, для цього треба вишколювати кадри референтури пропаганди, бойові підрозділи і тому подібне. На першому етапі: 42-й, 43-44 й й рік до приходу. Радянської армії в вигляді режим, більшовицького режиму Сталіна йшло якраз формування і становлення. Тобто і перші бої е, з німцями, тому що е, нацистська Німеччина вона мала свої напрямки, е, вона бачила Україну зовсім по-іншому. Там це, це ідеологічне питання. Ми не будемо зараз настільки. Але німці, е, як е, Армія типу європейського прусського напрямку і теж колосальний досвід першої світової війни вони вважали, що основні комунікації мають бути під їхнім контролем залізниця, тому що йде жорстка боротьба на східному фронті з радянською системою, і от контролювати оці рокади і шосейні дороги, і залізниці, що вправо вліво настільки не стосувалося. Вони ставили гарнізони, набирали поліцію місцеву і тому подібне, і не втикалися по великому рахунку. Репресії проти організації українських націоналістів з проголошенням акту у червні у Львові зумовило те, що організація переходить під пілля, і починається робота вже по розгаложенню структур української повстанської армії. Там були свої нюанси: і УНРА, і Бульби Боровця, і тому подібне. Оце все об'єднання. І от цей досвід партизанський громадянської війни в Україні періоду. 17-го, 21-го і подальшому до голодомору, фактично, отамани ще живріли на Поділлі і тому подібне. Тобто, ще їхнє це використовувалося, але е, армії змінилися. По-перше, прийшла серйозна механізація, зв'язок став на досить серйозний рівень. Авіація з'явилася, яка може вести спостереження і тут. Тобто ОПА довелося це все враховувати. Тобто, їхні бункти... Удосконалювати? Так, і враховувати базові табори, магазейнові табори тобто для озброєння, для харчових припасів, вишкільні табори. Їх доводилося ховати глибоко в лісу, в лісі, в гущавині більш-менш нормально, щоб навіть з авіаційної розвідки противника не можна було їх засікти. Де мати нормальні повноцінні вишколи, для того потрібно має бути базовий табір, ну, наприклад, УПА Південь Антонівці». І Ми колись проводили там пластові табори, оце галявини, які оточені колосальними лісами. Виставлені секрети, пікети, кулеметні дозори, які фактично перекривають доступ до цього базового табору. Вони давали можливість там проводити навчання. Медичні забезпечення, госпіталя і тому подібне. тобто це фактично це це серйозна інфраструктура. І нації, яка не мала держави, не мала цих всіх кадрів, це все організувати, це могла тільки залізна воля організації, яка поставила це собі за мету. Значить, коли е, німці почали терпіти невдачі, вони спробували звичайно. За рахунок України, тобто і продовольчих резервів, і всього іншого, поправити своє становище. Ну, це вже не входило ніякі, це йшло на перетині інтересів української повстанської армії, тому що місцеве населення це суть від суті українська повстанська армія, це своє рідне населення, це мами, брати, сестри і тому подібне. І оці всі реквізиції забирання людей на роботу в Німеччину, тому спричинили спротив. Спроба німців включити каральні операції, зняти деякі частини з фронту, щоб вони, вони терпіли е, втрати. Де, в Девчому вони досягали успіху по боротьбі з українською повстанською армією, Де, в Девчому – ні. Там новий загорів, ми знаємо, бій в монастирі. Тобто, що маленька кількість повстанців тримала жорстку оборону, тому що це старий, так би мовити, середньовічний ще варіант мурів і тому подібний. При нормальній налагодженні карточок вогню, при наявності нормального нормальних станкових кулеметів атакувати в лоб. Такий укріплений район. Тобто е, зараз по сучасному е, взводний опорний пункт, або ротний опорний пункт, який має е, в собі і частково фортифікаційні споруди, це означає, що треба понести колосальні втрати. Німці їх понесли і потім з допомогою артилерії, авіації вони фактично подавили спротив, е, але не змогли зламати е, саме дух боротьби української повстанської армії. Повстанці зробили висновки, і німці зробили висновки. Тобто, з'являються, але німці зробили висновки. Не тільки тому, що УПА, найбільша територія, яка опановувалася партизанським рухом, це Українська повстанська армія. Але є ще червоні партизани в Білорусі, червоні партизани в Україні, і тому німці створюють спеціальні яхт команди для боротьби з партизанами. От, бо в, раніше у фільмах радянських, і е, тепер ми деколи продукуємося, що німець боявся лісу, німець не боявся лісу. Тобто регулярні частини були неможливі, вони не були навчені роботи в лісі. Але коли от німці почали створювати ці спеціалізовані яхт команди, які набирали людей, ягерів, Своїх, допустимо, Баварських Альпів, ще там, ще там, ще там. брали, скажімо, колишніх поліцаїв, слов'ян, і козацького походження, і донських козаків, і тому подібне. Тобто створювали спеціалізовані гібридні групи, які складалися із німців, і із Оці підрозділи вони не боялися лісу. Вони могли працювати проти партизан досить жорстко і тому подібне. Тому оцей підхід, з умови, що УПА ще почала вдосконалюватися. За основу, звичайно, брали тактики роботи і польовий став РКК піхоти, і німецький польовий статут вермахту, і польські військові теоретичні розробки, тому що багато упівців мали підготовку в колишній польській армії. Тобто вони були чи офіцерами запасу, чи проходили під старшинами та й тому подібне було дуже багато Бондаренко, Якубовський і інші командири української повстанської армії, які пройшли радянський вишкіл. Тобто це українці, які закінчили ті чи інші військові училища. В боях в 41-му році вони потрапляли в оточення, згадували про Голодомори і тому подібне, входили в УПА, завойовували серйозний авторитет. І потім ці свої знання, які вони здобули в радянській армії, то в Червоній армії ще РКК вони застосовували на практиці. Були люди, які прийшли німецький вишкіл, досить потужний, і сам Роман Шухевич, і наш земляк. Малопольовий, тобто, фактично, дивізійники потім після бою під бродами, які виходили. Тобто, це конгломерат такий військової, військових знань, які УПА дуже творчо Але, Але йдеться про те, що вони сумували. У, у, усі ці знання Вони відбирали тобто, те, що вони, їм найбільш Вони потрібне. поділилися, вони поділилися цими своїми знаннями один з одним. Тобто і десь, і десь мусила бути служба так, де вони ділилися цими знаннями і викладали їх в якісь відповідні документи. Ну, ну був такий причудовий викладач Поль, його псевдо по упівськи, по сучасному позивний. Якщо говорити сучасними постулатами українцям, більше вже зараз зрозумілі слова позивний, тому що це зв'язано з війною на Донбасі Бас, от це люди були одної ідеї, А те, що в них був досвід військовий російської, скажімо так, потім більшовицької військової школи, в тих був польської, в тих був німецької, але вони це зводили докупи. Тобто відбирали те, що їм саме найбільш потрібне. Наприклад, вогневі нальоти, спосіб створення засідок, мінування, проведення розвідки, розвіддозори. Тобто тактика розвід розвідувально-диверсійних груп для менших підрозділів. Для більших підрозділів як сотня і вплоть до коренів дії, тобто фактично, як повномасштабна нормальна бойова операція, оце все опрацьовувалося результат мало колосальний. Тут ще треба сказати такий дуже важливий фактор, що понятно, що польська держава вона всяко намагалася український рух в 20-30-х роках притиснути, тобто полонізація, у ці моменти пацифікації і тому подібне, і українські організації молодіжні, такі як Пласт, Луг. Сокіл, які вони їх заганяли, але от ті люди, які перейшли через ці організації, і сам Шухевич, і Бандера. І дуже багато командирів середньої ланки, тому подібних, котрі були пластунами. Це колосальний е, Мало маломалозначення. Тобто, це вже готова е, сержантська підготовка, скажімо так, на, на такому рівні. І тільки додати тактики озброєння, систему озброєння, планування карточок вогню і тому подібне. і Все готові командири. Тобто, це люди були на цілу голову вищі. А це більше що дуже багато в моїй сім'ї, наймолодший е, осип, який вчився в гімназії, тобто він був його відправили в підстаршинську школу олені. А два інших брати моєї. Бабки. Тобто вони напряму пішли в ОПА. Ну, були вже старші, один був жонатий, От. Тобто поблизу на Борщівщині там, в лісах партизани. А той, хто надавався перспективу, мав, людина знає кілька мов, вона вчилася в гімназії, тобто з неї може бути досить толковий командир вищого рівня. Значить, це все, незважаючи на важкі умови війни, оце реформування відбувалося. Тобто Набагато тяжче було, ніж е сучасному генеральному штабу. Тобто є, не було держави, да, так. так, не було держави, не було централізованого апарату, який міг відкинути погані інструкції, нормальні, переглянути і тому подібне. Тобто це все треба було робити, планувати на ходу. І, і люди цим займалися. Тобто що Ця людина вона має майбутню перспективу, і значить, їй треба йти під старшинську школу. Тому що штатні командири сотенного рівня і тому подібне потрібні. Так само по системі озброєнь. Ну, держави нема, немає постачання постійного. Тобто, це боєкомплект БК е види озброєнь. Тому подібне. Я просто е давайте ми. Е я пропоную е от ще зупинитися. А от систему озброєнь продовжимо вже в наступній програмі. Оця тактика бойових дій вже викристалізувалася як в систему дій. Чи це скільки було часу? Скільки вони ну, перші бої по пер, ні? Перші бої з німцями, потім сутички з червоними партизанами. Тобто і Сталін і ЦК все оточення розуміли, що армія буде далі йти на, на схід. Потрібно на цих територіях мати точну інформацію. Це й тому загін Медведєва, до якої прив'язаний був резидент-оперативник Кузніцов. Ну, хоча він більше працював як кілер-диверсант, скажімо так. Тобто прибирав німецьких високопосадових начальників, але скидав, щоб на упас кинути тінь підозри для гестапо. Оце його така робота була специфічна. Але він був прив'язаний до загону побідітелів. Базувався на рівенщині, тобто червоні партизани просуваються, і от перші сутички української повстанської армії, доки оці моменти не, не, не зачіпали місцеве населення. Вони, тобто, поки що ще не, не прийшов час. Коли це вже зайшло, перші сутички показали, що потрібно вдосконалюватися, противник є теж різний, і а згодом прийде регулярна армія органи влади і тому подібне. Тобто, дуже багато потрібно міняти в тактиці. І фактично, що, що ще дуже багато зробили упівці? Ну, це. Тактика примінення, вона теж зв'язана дуже з системами озброєння. Я просто так вкратці е... То це був який рік? коли оце... 40... 43-й. Ну тобто, коли з'єднання Ковпака починало рухатися, коли червоні партизани активізувалися, е... Вінничина, Хмельниччина і просувалися вже ближче до зони відповідальності Української повстанської армії. Тобто е... сутички були неминучі. Е... Але тут е... Таке, система радянських озброєнь, наприклад, ДП27, е... дальність роботи. Цього кулемета Дігтярів. В, в нього менше, допустимо. І тут дуже такий підхід в УПА був. Поки були німці. Це ць... була одна тактика. Поки ні, були... Були, були моменти, що. Систему озброєнь можна краще дістати в німців. Тобто БК, от мені бабка розказала, що потім, коли радянські війська прийшли, що вимінювали. ну Солдат є солдат, тобто він хоче випити 100 грам, він хоче мати тобто їсти щось і тому подібне. Тобто патрони і тому діти вимінювали, і тому подібне це такий був поширений рух. тобто І все, все передавалося до лісу. Поки були німці, УПА озброюється німецькими зразками озброєння, мадярськими, ну тобто сателітів нацистської Німеччини. Потім, коли приходить радянська е, армія, тобто йде е, колективне е, свідоме переозброєння. Оцей всій шаблон, що упівіться обов'язково з німецьким автоматом, який побудований, це стереотип. Да, радянською пропагандою і тому подібне. Е, Давайте поп... про це ми, про це ми будемо говорити вже в наступній програмі, тому що час наш вичерпаний. Ми продовжимо розповідати про тактику бойових дій УПА і озброєння УПА. У наступних наших програмах. Бувайте здорові!